Думаю, для багатьох останню тему з вищої математики в житті – застосування перетворення Лапласа. У вас, здається, вже не буде жодної вищої математики. Далі вже як спеціальні якісь розділи. Ну, ймовірність, можливо, якщо її не було. Чи була у вас ймовірність? Була ймовірність уже? Чогось, да, була. Ну, так тоді вже, наче у вас там практично нічого і не залишилось. Так, значить, відповідно, давайте коротко глянемо схему. Схему тут можна зрозуміти наступним чином для деяких задач. Якщо згадати одну фразу, що коли у нас є задача, наприклад, для диференціального рівняння, достатньо складна, ми не знаємо, як знайти розв'язок цієї задачі, то принцип можна зрозуміти, тобто, коли зазвичай застосовується, коли ось такий прямий хід є достатньо складним, або навіть неможливим для розв'язання тими методами, які ви знаєте. Тому операційне числення дозволяє, скажімо так, в деякому сенсі реалізувати принцип, розумний вгору не піде, розумний вгору обійде. Так? І це один з обхідних шляхів для розв'язання. Принцип полягає в наступному. Ми беремо, нам треба розв'язати деяку задачу, яка для функцій оригіналів, скажімо так, виглядає достатньо складною. І ми робимо наступне. Ми бачимо, що так задача є складна, тому ми переходимо до відповідної задачі для зображень. Як ми побачили на прикладі, наприклад, інтегрування диференціювання, воно переходить при перетворенні Лапласа в множення ділення. І задача з інтегралами і похідними переходить в задачу алгебраїчну, де ви множите, ділите на p. А це означає, що задача значно спрощується і шанси її розв'язати, відповідно, суттєво збільшуються. І тому ми переходимо до задачі для зображень, потім, використовуючи властивості, табличні значення, перетворюємо нашу задачу і розв'язуємо для зображень. А потім повертаємося до оригіналів. Тобто такий обхідний шлях, ми заміняємо нашу пряму задачу, ось як, наприклад, для схеми задачі Кощі, заміняємо безпосереднє розв'язання диференціального рівняння з початковими умовами, тобто задачі Кощі. Переходимо до операторного. У нас буде алгебраїчне рівняння. Алгебраїчне рівняння розв'язати простіше. А потім ми переводимо цей розв'язок в зворотньому напрямі через обернене перетворення Лапласа в оригінал. І таким чином ми розв'язуємо нашу задачу таким обхідним шляхом, заміняючи диференціальне рівняння, ну, насправді, на алгебраїчне. Тобто це такий обхідний шлях, він для простих задач, в принципі, його сенсу особливо немає розглядати, бо якщо задача проста, то ви можете і впряму розв'язати, ось для складних задач це іноді допомагає значно спростити знаходження. Тобто ви вашу проблему обходите з боку. Не претеся вгору, щоб там, отам десь розв'язок, він є обхідний шлях, який є простіше і ви швидше доберетеся. Значить, це так приблизно, в разі чого потім допишете, показує схему, як ми розв'язуємо. Тобто ми проблеми з задачами, які в нас будуть, ми обходимо, прибираючи похідні інтеграли для зображень. Це просто ще раз множення, ділення. І переводимо задачі в алгебраїчні. Там, де просто треба розв'язати рівняння, яке містить вашу шукану функцію, зображення вашої шуканої функції, і розв'язуєте його. Ми побачимо, що це, в принципі, не особливо складно. Ну і давайте ми зробимо так. Ми ж зараз швиденько розглянемо основні моменти, їх тут небагато. По деяким, можливо, ми трошки підхалтуримо, ми глянемо,
А ви вже там у разі чого теорію подивитесь самі, ми принцип подивимось. Тому що нам треба задачі побільше розглянути, щоб на наступний раз нам не було потреби ще, щоб ви так підготувались до модульної, хоч вона у вас тестова буде, але для підготовки все ж таки треба щось зробити, щоб ми основне розглянули сьогодні. Значить, тому ми, може, трошечки по записам схалтуримо. Перший пункт у нас буде звучати так: розв'язання задачі кші для лінійних диференціальних рівнянь зі сталими коефіцієнтами зі знаходженням зображення правої частини. У нас тут буде два підходи. Перший, коли ми будемо знаходити операторне рівняння для всього вашого рівняння, для всього рівняння. Заодно я деякі моменти зазначу, які потрібні будуть при виконанні тестів, останнього тестового завдання, ну і на ДКР також. Значить, для спрощення розглянемо лише рівняння другого порядку. Для вищих порядків все робиться так само. Значить, нехай у нас є ось така задача пиші. Початкові умови є. Це деякі значення в нулі. Це х нульове, і похідна в нулі – це х нульове штрих. А нуля, 1, 2 – це сталі, і а нульове не дорівнює нулі. Щоб в нас було рівняння саме другого порядку. Далі ми припускаємо, що х і f є оригіналами. Ну, щодо f там можна побачити. Ми не будемо дивитись нюанси, коли вони дійсно будуть, які умови перевіряти. Для нас головне хоча б навчитись роз'яснювати, так? А більш таку теоретичну частину ми тут також опустимо з огляду на відсутність часу. Тому ми припускаємо, що xf є оригіналами, ну або функціями оригіналами, і їхні зображення x від p і f від p. А далі дивіться, ось тут це не написано, але я зараз трошки прокоментую. Далі ми згадуємо властивість диференціювання оригінала. І відповідно за цією властивістю х' від t має зображення. У нас взяття похідної відповідає для зображення множенню на p. Крім того, ми віднімаємо це мінус х в нулі. Тобто це буде p х від p мінус х нульове. А х2 штриха, відповідно, це буде p квадрат, х від p велике, далі мінус p х в нулі, х маленьке в нулі, це значення нашої функції оригінала в нулі, і мінус х штрих в нулі. Ось якщо це доповнити, тоді ми шукаємо, оскільки в нас х і f задовільняють співвідношенню, тоді для зображень це співвідношення має теж зберігатись. І подивіться, що в нас виходить. А нульове х два штрихи нам буде давати, значить, давайте я так. Воно дає, якщо ми подивимось, p квадрат множиться на a нульове, тому це a нульове p квадрат. Мінус, дивіться, px нульове, це буде a нульове на px нульове. І мінус x штрих нульове, воно теж присутнє ось тут ми підставляємо в зображенні, тому ось це, ось ці вирази, ось а нульове p квадрат x велике від p мінус ось це нам дасть друга похідна. Так, тут уже воно просто розписано, я показую, звідки воно береться. А1 х штрих. Х штрих у нас задається ось так. Х в нулі – це х нульове. Тому це буде а1p, ось воно, так, на xp ми винесли. І мінус буде х нульове помножене на а1, тобто ще ось цей доданок. Ось це те, що приносить х штрих. Ну, х приносить просто ось це. Воно буде просто а2 і дорівнює зображенню функції f.
Далі з х великим все наліво, все інше направо, ділимо і отримуємо операторний розв'язок. Ось те, що в нас тут записано. Ми отримали, дивіться, було диференціальне рівняння, стало алгебраїчне відносно х від p. І ми одразу практично знайшли його розв'язок. Ну, а далі ми маємо зробити зворотню задачу, знайти оригінал за вказаним зображенням. І все. Тобто задача заміняється задача для розв'язання диференціального рівняння на розв'язання алгебраїчного. Проблему може скласти лише зворотній хід, тому що вам треба розкладати, як ми робили, на елементарні дроби, наприклад, зводити до табличних значень. Це може спричинити певну складність, але, в принципі, особливих таких складнощів, які можуть виникнути при розв'язанні диференціальних рівнянь, тут не буде. Значить, ось перше. Тепер для тих, хто в нас вирішив прийти на пару, маленька підказка для тестів. Тут в лекціях немає, але зазначити потрібно. У вас там в задачах будуть питати. Ну, там задачі такі, вони складались вже в попихах і там складали інші люди, тому деякі моменти не враховано або є зайві. Там є таке поняття, вам будуть питати знайти характеристичний многочлен операторного рівняння. Характеристичний многочлен, підказка для тих, хто прийшов на лекцію, це ось цей многочлен. Ось це, він позначається АП. Тобто, якщо у вас там записано знайти характеристичний многочлен операторного рівняння, він позначається, здається, АП, тобто АПІ, ви пишете ось це без тушок. Тобто ось А нульове П квадрат плюс А1П плюс А2. Тобто, насправді, як схоже на характеристичне рівняння, диференціальне рівняння, тільки там було лямбда, тут буде П. Так, підказочку маленьку зробили. Ну, принцип такий. І, в принципі, все, що далі ми будемо дивитись, воно йде в такому ж самому русі. Так, записали? Запис є? Так, ні, не дуже. До речі, можна включитись. У нас тут є троє, хто у нас не включаються. Так, записали. Так, де в нас Філоненко, наприклад? Ну, я тут, тут. А відео? Філоненко. Зараз вімкну. Ну, тут стандартний. Духовний у нас теж якось не дуже духовно робить. Він весь час не показується. Ну, і Гусак час від часу теж чогось не включається. Так, значить, другий спосіб, коли ми не знаходимо зображення правої частини. Значить, ця задача розглядається для задачі коші диференціального рівняння з нульовими початковими умовами. Тобто, якщо в нас х нулі і х штрих нулі дорівнюють нулю, і х та f є оригіналами. Тобто задача звучить практично так само, як була у нас до цього. Єдине у нас доповнення нульові початкові умови. В цьому випадку ми дивимося сюди наше операторне рівняння. Нульові початкові умови у нас обнуляють ось це. У нас ось цього немає. І це означає, що наше рівняння залишається ось таке лише. Ну, а тепер ми робимо наступне. Так, давайте запишете. Рівняння операторне має ось такий простий вигляд. Так, запишіть, будь ласка.
І далі ми робимо наступне. Значить, дивіться, F від P в даному випадку, ось F великий, ми не знаємо, ми його не шукаємо. Ми вважаємо, що воно є, а яке воно нас не цікавить. І зараз ми побачимо, чому. Далі ми можемо записати наш операторний розв'язок, як ось ця функція помножити на F великий від P. Або добуток двох зображень. А після цього ми згадуємо, що у нас же ж, якщо добуток двох зображень, це є оригіналом від згортки функцій. І ми просто беремо, не шукаючи f велике від p, знаходимо оригінал нашого розв'язку як згортку двох функцій. Перша функція – це в нас ось ця, яку ми знаємо, так? K. Ми для неї маємо знайти оригінал. А друга функція f від p, про яку ми нічого не знаємо, але ми знаємо, що в неї оригінал – це наша права частина. Тобто, коли ваша права частина має не дуже приємний вигляд, ви просто берете і кажете, не хочу я шукати її зображення, хай воно буде f велике. І просто в кінці ми повертаємося до нашої функції, тобто ми обходимо навіть знаходження зображення f маленьке. Ми його одразу підставляємо в згортку і шукаємо інтеграл. Ну, головна проблема тут, щоб цей інтеграл знайшовся. Ну, зазвичай в таких випадках там дають так, що інтеграл ви знайти зможете, тому знайти f велике від p дуже складно, але коли ви дійдете до згортки, вона шукається достатньо стандартно. Це другий метод. Так. Як у вас там запис? Тому що ми зараз наступну частину зазначимо. Ну, ви можете записати. В принципі, самостійно подивитись. Ми її на практиці глянемо. Це узагальнення на системи. Так, записали? Так, ні, не дуже. Так, запис є. Так, щось у нас Філоненко. О, включився. Так, а духовного у нас все нема. І Гусака. Так. Я тут. Ну, а продемонструвати себе на останній парі. У вас ще є час з'явитись, Гуса? Я пізніше. Ну, пізніше 5 хвилин давайте. Вам має вистачити часу, щоб трошечки привести себе до ладу, мабуть. Так. Подумаю. Значить, записали. Ось цю частину, яку ми трошечки опустимо, це невеличке узагальнення, якщо ми беремо систему лінійних диференціальних рівнянь. Ми її трошки опустимо, тому що, щоб ми більше прикладів розглянули, принципи тут насправді ті ж самі. У нас є система, і ми пропускаємо, значить тут подивіться, ми вже записувати не будемо, лише продивимось. Ми робимо наступне. Ми припускаємо, що x, y, f1, f2, які тут присутні, є оригіналами або функціями оригіналами. X великий від p, y від p – це зображення наших розв'язків, які ми не знаємо. f1, f2 ми маємо знайти. І якщо ми запишемо систему операторну, скажімо так, систему операторних рівнянь, наша система диференціальних рівнянь переходить в систему алгебраїчних рівнянь, яку можна розв'язати, наприклад, методом Крамера. Або просто розв'язати, і ви отримуєте розв'язки, які потім знову, повертаючись, знаходите оригінали цих розв'язків і отримуєте розв'язання системи. Тобто теж обхідний шлях тільки для системи. На це трошки залиште місце, воно тут мало чого треба записувати.
Єдиний момент, який відрізняється від того, що ми робили, ми подивимося ще на інтегральні рівняння. Вольтери. Так називають, ми глянемо другого роду, хоча першого роду відрізняється від другого лише, так, не вгадав. Якщо ми так закрити першого роду, відкрити другого, тобто відмінність першого роду, у нас немає тут функції f, якщо функція є другого, якщо нема першого. І ось ми можемо для таких рівнянь інтегральних, ми можемо за допомогою операційного числення шукати їх розв'язки без жодних похідних і інтегралів. Значить, ми робимо так само, припускаємо, що все в нас тут є оригіналами. Фі, наша шукана функція, припускаємо, що вона має зображення фі велике, f велике, k велике. Зображення і переписуємо, оскільки ми бачимо тут згортку двох функцій, інтеграл у нас є згорткою двох функцій, то зображення це буде добуток зображень кожної з функцій, які беруть участь у нашій згортці. І ми легко звідси можемо виразити, оцей доданок переносимо в ліву частину, можемо знайти розв'язок нашого рівняння. А далі зворотнім шляхом знаходимо і розв'язок для оригіналу, тобто для нашого початкового інтегрального рівняння. Тобто так само ми йдемо в обхід, беремо, розв'язуємо не наше інтегральне рівняння, а зображення нашого інтегрального рівняння. І розв'язуємо його. Інтегральне перетворюється в алгебраїчне, яке легко розв'язати, а потім лише треба повернутися до оригіналів від зображення. Ось такий обхідний шлях, він є достатньо зручним. Так, поки ви це дописуєте, я зараз включу камеру. І до кінця вашої останньої лекції у нас буде практика. Так. Дописуємо. Так, дописали. Тоді я переходжу на дошку. І ми зараз будемо тепер застосовувати все те, що ми шукали. І сенсу в ньому було не так багато. Ми побачимо, наскільки перетворення Лапласа збільшує кількість рівнянь, які ми можемо розв'язувати. Ну і скоріш за все, у вас вони десь, ви з ними ще зіштовхнетесь, і вам прийдеться їх теж розв'язувати. Ну, але вже не на математиці. Значить, давайте візьмемо перше диференціальне рівняння, наприклад, таке. x2' мінус 4x'. Почнемо з не дуже складного. Плюс 4x дорівнює 4t. Мінус 4х' плюс 4х дорівнює 4t, х нулі дорівнює 4, х' в нулі дорівнює 7. Значить, давайте ми на першому, перший приклад простий, подивимося, як же ж воно розв'язується. Значить, дивимося, підхід, в принципі, для всіх рівнянь буде стандартний. Ми заодно для того, щоб вивчити формули, подивитись нарешті властивість диференціювання оригіналів. Тому що до цього ми не дивились, бо можна було глянути, але сенсу воно не мало. Тепер воно набуває сенс. Значить, стандартна форма запису для таких рівнянь, коли ви розв'язуєте. Перше,
припускаємо, що x від t має зображення x від p. Тоді x' від t має зображення p на x від p мінус x в нулі. Тобто ми, я заодно нагадую формулу, і ми підставляємо, це буде p x від p мінус 4. X 2 штриха від t. Це p квадрат x від p мінус p x в нулі мінус x штрих в нулі. Ну, якщо б ви глянули доведення, то ось ці p, p квадрат, x в нулі, x штрих в нулі береться з наступних міркувань, коли ми знаходимо зображення, там треба інтегрувати частинами. І це інтегрування частинами призводить до ось такого виходу. Ну, для вас достатньо, що воно таке. Значить, дивимося, підставляємо, виходить p квадрат мінус 4p мінус 7. О, знайшли. Залишилось 4t. 4t у нас буде, згадуємо табличне значення, це 4 на p квадрат. О, знайшли. Тепер ми записуємо оператор на рівняння. Для запису, ну, в лекції ми там одразу все спустилося, так файно. На практиці ви просто підставляєте. Ось бачимо x2 штрихи, підставляємо ось це. Я одну забув річ. X від P мінус 4P мінус 7. Я забув X від P. Значить, підставляємо. Дивимося, P квадрат X від P мінус 4P мінус 7, мінус 4, p x від p, мінус 4, плюс 4 x від p, дорівнює 4 на p квадрат. Ось це ваше операторне рівняння. Далі йде простий принцип. X, все, що містить xp наліво, все інше направо. Значить, у нас виходить p квадрат мінус 4p плюс 4. Тобто ми беремо тут, дивимося, вирази з x від p. Ось вони. Не забуваємо, тут множиться, ну ось це, дорівнює. 4 на p квадрат. Тепер переносимо все в іншу сторону. Плюс 4p плюс 7 плюс, так, у нас тут плюс 16, значить мінус 16. І забув я знову x від p. Значить, тут справа далі така. Вам потрібно буде розкладати на, ділити на ось це, розкладати на елементарні дроби. Тут, ну, справа, в принципі, за вами. Ви можете або поділити, у вас буде два доданки, які кожен з них розписувати, або ви можете зробити все, звести до одного доданку і потім розписувати один доданок. Тобто, ще раз, далі ми ділимо, у вас або ви ось так почленно поділите, або ви тут зведете до спільного знаменника і поділите, а тоді будете розкладати. Значить, ну я зроблю, зведу до спільного знаменника, щоб виразів було трошки менше. Значить, давайте подивимося, що в нас буде. Ну, давайте спочатку зведемо до спільного знаменника. Так, у нас тут було 4p плюс 7 мінус 16. Це виходить мінус 9. Множимо на p квадрат. Виходить 4p квадрат мінус 9p плюс 4. Це я записав, що буде справа, якщо ми зведемо до спільного знаменника. А тепер ми ділимо на ось цей вираз. І тут можна побачити, що це в нас p мінус 2 в квадраті. Ще один момент. Можемо помітити, що це p мінус 2 в квадраті.
Так, питання до цього моменту. Значить, ось наше рівняння, ще раз, який принцип. Ми хочемо його розв'язати, і ми не хочемо використовувати стандартні методи. Ну, в цьому випадку воно не дуже складно, але ось ми дивимося обхідний шлях. Тому починаємо шлях, переходимо від диференціального рівняння до алгебраїчного. Подивіться, це рівняння у нас виходить відносно х велике від p, його можна вважати лінійним. А розв'язувати лінійне диференціальне рівняння – це різні речі. Так, значить, ми знайшли тепер ось наш, до речі, зображення розв'язку. Все, що нам треба, це знайти, що ж у нас тут буде, скривається, який оригінал скривається за цим зображенням. Там хіба у нас не має бути степінь на одиницю більше, бо у нас там 4p, і ми його домножаємо на p в квадраті. Так, так само з дев'яткою. Це у нас куб, квадрат, да. Це я... Дякую, що помітили, тут ми зараз розв'язали. Правильно, ми множимо ж на p квадрат, а є чогось на p. Значить, 4p куб мінус 9p квадрат плюс 4. Так, тепер шукаємо. Нам треба знайти розвинення, тому розкладаємо на елементарні ап плюс bp квадрат плюс c p мінус 2 в квадраті плюс d p мінус 2. Ось наше розвинення на елементарні дроби. Зводимо до спільного знаменника. У нас буде а p на p мінус 2 в квадраті плюс b p мінус 2 в квадраті плюс cp квадрат плюс dp квадрат на p мінус 2. І все це поділити на p квадрат, p мінус 2 в квадраті. Ми маємо знайти ABCD. Значить, давайте шукати два коефіцієнти, ми знайдемо по стандартній схемі. Покладаємо p рівне 0 і 2. Прирівнюючи чисельники. Я нагадую, ми прирівнюємо чисельники. Підставляємо сюди 0, у нас виходить 4, дорівнює. Підставляємо 0, 0, 0, 0, а тут буде 4b. Значить, b дорівнює 1. Беремо тепер p рівне 2. Чому ми беремо 2? Бо тут буде 0, 0, 0. Залишиться лише 4c. Тобто ми знаємо, що тут буде 4c. Тепер підставляємо сюди 2. Так, тут треба буде, щоб ви трошечки, мабуть, допомогли. Значить, у нас виходить 2 в кубі 8 на 4 – це 32. Мінус 9 на 4 – 9 на 4 – 36. 32 мінус 36 у нас виходить… так, щось воно… Там виходить 0. Нуль виходить? Да. Тобто у нас виходить 2 – це корінь. А, ну, значить, воно, у нас виходить, що скорочення йде. Певне, якось дивно, ладно. Да, у нас виходить, що тут буде в чисельнику один з коренів многочлена 2. Це нам вказує, так? Раз у нас тут скоротилось, це є корінь, значить це дорівнює нулю. Це означає, ми просто не спростили, тут можна було б на p мінус 2 скоротити. Ну ладно, ми і так скоротили, ми побачили, що це дорівнює нулю. Далі давайте прирівняємо степені. Значить, у нас тут степінь p куб. Можемо прирівняти. Давайте подивимося. Тут у нас це 4 дорівнює. Давайте подивимося, де у нас тут p куб.
Він буде ось тут. Подивіться, коли ми розкриємо P мінус 2 в квадраті, тут буде P квадрат і P дасть P куб, це A. Тут у нас нема куба, тут нема куба, тут куб буде, коли ми P квадрат помножимо на P. Виходить плюс D. Значить, у нас А, Д нема. Зараз тоді знайдемо ще друге рівняння, з якого визначимо потрібні значення. Значить, вони у нас знаходяться окремо. Значить, давайте я ось тут розпишу. П мінус 2 в квадраті – це П квадрат мінус 4П плюс 4. І нас цікавить вільний член. Тут у нас він 4. Тут давайте глянемо, коли ми розкриємо. Це був... У нас його нема. Ага, воно от тут буде. Значить, дивимося, тут у нас вільного члена не буде. Він буде ось тут. П квадрат мінус 4П плюс 4. Ось вільний член. Зараз. Так, я так бачу, вільний член нам не допоможе, тому що він присутній лише для B, а B ми вже знайшли. Так. Значить, треба щось інше. Давайте подивимось. Нам треба що? Нам треба A і D. Давайте P квадрат візьмемо. Значить, тут вже треба підбирати, можна побачити, що ось я, обираючи вільний член, трошки помилився, бо А і Д в нас його не будуть містити, тому давайте дивитись П квадрат. Тут це мінус 9 дорівнює. Давайте дивитись, де в нас може бути П квадрат. Значить, дивимося тут, АП множиться на мінус 4П. Ось це може дати P квадрат. Тобто це буде мінус 4A. Тут у нас P квадрат буде, якщо ми помножимо B на ось це. Тобто плюс B. Плюс C. І тут P квадрат, коли ми DP квадрат множимо на мінус 2. Тобто мінус 2D. Так, мені прийдеться старати зверху, тому що у нас тут, ну ще тут можна трохи записати. Значить, ми отримуємо систему. А плюс Д дорівнює 4. В другому рівнянні Б дорівнює 1, С дорівнює 0. Одиничку переносимо сюди. Одиничку це буде мінус 10. Так. Значить, давайте ще раз глянемо. Ми ось це підставимо звідси. Давайте запишемо це з плюсом. Це буде 4А плюс 2D. Дорівнює. Значить, бачимо, це буде дорівнювати 10. Тепер нам треба знайти АД. Значить, ще раз підставляємо B одиничка, переносимо сюди, це буде мінус 10. І ми множимо все на мінус, буде 10. А тут 4А мінус 2D. Значить, у нас, давайте ми до другого рівняння, від другого рівняння віднімемо 2 перших. Ну, або, да, віднімемо 2 перших. Значить, дивіться, що у нас буде. 4А мінус 2А буде 2А. 2D мінус 2D буде 0. Дорівнює 10 мінус 8, 2. І А плюс Д дорівнює 4. Ми отримуємо А дорівнює 1. І оскільки у нас тут А плюс Д дорівнює 4, то Д буде дорівнювати 3. Так? Це ми знайшли. Значить, ще раз давайте подивимося. Якщо ми віднімемо від другого рівняння 2 перших, у нас буде 4 мінус 2, 2А. Тут буде 0, а тут 10 мінус 4 на 2 мінус 8, 2. Ось ми знайшли. Так, питання. Запитання. Так, є питання?
Значить, що ми отримали? Значить, давайте ми згадаємо. Ладно, давайте я зараз ще раз запишу, бо, мабуть, там прийдеться старати. У нас 4p куб мінус 9p квадрат плюс 4. На p квадрат на p мінус 2 в квадраті. Ми ось цими перетвореннями, те, що ми зробили, це я просто зазначаю, який у нас результат. Ми розклали на елементарні дроби. У нас вийшло одиниця на p, b у нас рівне плюс одиниця на p квадрат. Це у нас дорівнює нулю, цього доданку немає. D дорівнює 3 плюс 3 на p мінус 2. І подивіться уважно тепер, що в нас виходить. Ми тепер можемо спокійно знайти оригінали. Одиниця на p. У нас має оригіналом одиницю. Одиниця на p квадрат. Це t квадрат. Одиниця на p мінус 2. Це зображення є в степені 2t. І наш результат буде 1 плюс t, я вибачаюсь, t. Якщо p квадрат, у нас 1 плюс 1, тут t. 1 плюс t плюс 3 є в степені 2t. І ми розв'язали наше рівняння. Причому достатньо відносно просто. Нам треба було головне розкласти на елементарні дроби. Що ми зробили? І ось наш розв'язок x від t. І ми розв'язали задачу кощі. Давайте подивимося, я не знаю, відносно по об'єму, але приблизно так само, можливо, трошки менше, ніж ви розв'язували диференціальне рівняння. Давайте згадаємо, що ви робили в диференціальному рівнянні. Ви б склали спочатку характеристичне рівняння, розв'язали б його, потім би знайшли частинний розв'язок у вигляді, потім підставили початкові умови, загальний розв'язок і отримали ось таку відповідь. Ми обхідним шляхом просто отримали алгебраїчне рівняння. Головна проблема була розкласти на елементарні дроби. Нам це єдине, нам не треба було початкові умови окремо застосовувати. Воно все вже було включено в розв'язання, коли ми перейшли до операторного рівняння. Операторне рівняння в нас одразу враховує початкові умови. І ми одразу отримуємо розв'язок задачі з початковими умовами. Тобто ще один плюс. В диференціальному рівнянні ви окремо шукали значення c1, c2. Тут вам цього робити не треба. Ви одразу, коли підставляєте ось якраз ці доданки, ось це вас враховує початкову умову. Ваша початкова умова вже включена, тому наш розв'язок одразу розв'язок задачі кощі, без додаткових зайвих дій. Питання по цій задачі. Питання є? На підсумковій роботі ви маєте щось таке розв'язати. Тому я питаю питання. І в ДКР теж таке треба розв'язати, і в підсумковій теж. Тому запитання. До речі, ще раз можу нагадати. Характеристичний многочлен операторного рівняння. Ось він. P квадрат мінус 4P плюс 4. Щоб ви, коли будете тести проходити, знали, що це таке. Так, є питання? Я тоді стираю, якщо питань немає. А тепер давайте ми розв'яжемо ту задачу кощі
яку до цього тими методами, які ми розглядали, ви розв'язати не мали жодної можливості. Ну, а тепер ми можемо. А раз ми можемо, ми розв'яжемо. Значить, вам треба розв'язати задачу пиші. Х2 штриха плюс х дорівнює f від t. Х в нулі дорівнює х штрих в нулі дорівнює нулю. А f від t в нас задається графіком. Тобто на нашу деяку динамічну систему на вхід пішла функція f. Ось такий простий імпульс. Одиничка. Один. Тут мінус одиничка. Два. І далі нуль. Значить, ось наш сигнал. Рівняння у нас описує деяку. Давайте я його синім відмічу. У нас тепер ось тут права частина, коли ми описуємо, наприклад, деяку динамічну систему диференціальним рівнянням, це те, що у вас іде на вхід, а ви маєте деякі сигнали іде на вхід, а ви маєте побачити, який у вас буде вихідний сигнал після ось такого перетворення. І вам на вхід подали ось таке. Одиничка від нуля до одиниці і мінус один. А від одиниці до двійки. Тут один, два. Тобто до цього, тими методами, які принаймні ми дивились тут, цю задачу ви розв'язати взагалі не можете. У вас немає методів. Але операційне числення каже, що нічого страшного, ми можемо цю проблему обійти. Якщо ми її в лоб не можемо розв'язати, ми її обійдемо. Значить, стандартний початок, нехай x від t має зображення x велике від p, x штрих від t, це буде p, x від p, мінус x в нулі. Так. Не забудьте тут дві точечки поставити. Це p, x від p. x2 штриха від t. Я спеціально повторюю запис, щоб він і вам бажано його записувати, щоб він у вас відклався в голові. І ви на автоматі вже могли при розв'язанні задачі його писати. Значить, так, ми виділимо ось це окремо. Це наш графік. А тепер давайте подивимося, чим гарно перехід до зображення. Тому що f від t ми можемо зобразити через запізнення. Значить, дивимося, це у нас одиничка. А далі згадуємо, як ми знаходили зображення для графіку. Ми їх описували через функцію Heaviside і запізнення. Починається одиничка з нуля. Значить, це функція Heaviside від t. Але причому ми тут розв'язуємо наступним чином. Ми поки щось так прикриваємо. Він не хоче прикривати. І дивимося першу частинку. У нас сигнал йде рівно одну секунду, він одиничка. Значить, ми маємо його перервати в момент часу 1. Оскільки ета t у нас всюди одиниця, коли t більше нуля, то щоб обнулити, ми маємо віднімати від цієї одиницю після моменту часу 1. Тобто ми віднімаємо функцію Heaviside від t мінус 1. Ми описали, у нас нижня частина постраждала. Ми описали верхню частину. Тепер. Давайте, правда, він такий вже розвалилося. Описуємо другу частину. Це мінус одиниця. Це ми описали верхню частину. Тепер нижню описуємо окремо. Нам треба сигнал від 1 до 2. Значить, це мінус одиниця. Вона починається в момент часу t мінус 1.
і завершується. Якщо ми так дивимось, у нас так 0, потім в час 1 мінус одиниця стала, далі ми маємо знову обнулити. А після другої секунди, тобто від цієї одиниці, ми маємо в момент часу 2, починати віднімати одиницю. Щоб у нас ми перейшли в нульове положення. І виходить ось наша функція f від t. Давайте тепер розкриємо дужки. Це у нас e та t. Мінус 2. E та t мінус 1 і плюс e та t мінус 2. Значить, це наша функція f і t записана через функцію Хевісайда. І для нас головна річ. У нас є така файна властивість, як запізнення. І ми пам'ятаємо, функція Хевісайда має зображення одиниця на p. Якщо ми беремо просто функцію Хевісайда, вона не запізнюється, це просто одиниця на p. Це від t мінус 1. У нас запізнюється на одиничку. Це означає, що ми маємо одиницю на p домножити на e в степені p tau. Ось це тут одиничка, це буде наше tau, у другому tau буде 2. Значить, e в степені мінус p. Ну, мінус 1 помножити на p, це мінус p. А в другому, дивимося, у нас буде одиниця на p. Є в степені мінус 2p. Ну і давайте це зображення можемо помітити, що в ньому можна винести одиницю на p. А тут у нас залишиться 1 мінус 2 є в степені мінус p плюс є в степені мінус 2p. Маємо таке. Все, ми знайшли зображення х. Так, тут, можливо, воно зливається, то так розділити хоча б. І тут у нас ось ми знаходимо, знайшли зображення f від t. Ну, далі у вас стандарт. Ми записуємо оператор на рівняння. Дивимося, х два штриха, це p квадрат xp. P квадрат xp плюс x відповідає просто x від p плюс x від p дорівнює f від t. Ми знайшли, що нашому графіку відповідає ось така функція. Все, ми далі ми отримали алгебраїчне рівняння відносно х від p, тому ми його можемо розв'язати. У нас х від p. Так, я ось цей додаток тепер запишу попереду. Мінус 2 є в степені мінус p плюс є в степені мінус 2p. А тут у нас виходить одиниця на p. Ну і подивіться, я тут уже одразу записав, бо якщо ми винесемо тут x від p, у нас буде p квадрат плюс 1, і ми на нього ділимо. І ось ми бачимо, нарешті маємо наш зображення, нашу розв'язку. Тобто ми вже маємо, як виглядає зображення розв'язку нашого диференціального рівняння. Залишилось знайти. Я тут зроблю трошки простіше. Наше завдання розкласти на елементарні дроби. Я це розвинення можу зробити, оскільки я бачу, як слід схитрувати, щоб його отримати. Тому я візьму тут так. Вам краще записати його через дорівнює окремо. Я додаю p квадрат і віднімаю p квадрат. Так, зелений теж вже практично завершився. Тобто додав, відняв, у нас нічого не змінилось, але у нас насправді з точки зору розв'язання змінилось все.
оскільки в нас вже є розвинення. Дивимося, якщо ми поділимо p квадрат плюс 1 на ось цей вираз, у нас залишиться одиниця на p. Мінус, тут подивимося, у нас буде p на p квадрат плюс 1. Тепер дивіться нюанси по розв'язанню таких задач. Оскільки ну, сьогодні ми багато не встигнемо, а на наступний раз, то вже за вашим бажанням, ми можемо ще кілька прикладів розв'язати. Принаймні, як для підготовки, для модульної і підсумкової роботи. Значить, подивіться, я спеціально ось цей вираз, він у нас в розвиненні участі не брав. І вам слід теж, коли ви будете розв'язувати, якщо у вас є якась множник, який містить одиниці, експоненти, тобто це відповідає запізненню. При розвиненні вашого другу на елементарні, ви ось цей доданок залишаєте поза другом. Тому що це запізнення, ви маєте пам'ятати, що запізнюватись слід в саму останню чергу. Тобто вас це зараз не цікавить. Вас цікавить розвинення цього. Тому цей доданок ви просто тягнете як тягар. Він зіграє в останній частині. Тобто ви ось записали. Подивіться, при розвиненні я це не чіпав взагалі. Воно є, хай воно собі буде попереду. І ще раз особливість, у вас тут немає тільки експоненти в степені. Жодного P в чисельнику, в знаменнику тут нема. Тільки одиничка, експоненти. Ось такі доданки ви виносите. Вони тільки будуть, якщо ви їх спробуєте внести в розвинення і використати, воно буде вас лише плутати. Це специфіка. Тому, щоб не плутали, ви виносите. Тобто, для того, щоб ви правильно запізнились, ви маєте спочатку зрозуміти, що у вас було без запізнення. Ось ми взяли цей додаток, записали. А ось останнім кроком тепер ми можемо подивитись, яке ж запізнення у нас тут є. Тому тепер ми розкриваємо тут дужки. У нас виходить одиниця на p мінус p на p квадрат плюс 1 мінус 2 одиниця на p мінус p на p квадрат плюс 1 на e в степені мінус p. Я вибачаюсь, тут у нас плюс одиниця на p. Ось це вже в кінці треба зробити, розписати окремо. Тому що кожне запізнення має розглядатись окремо. Не треба всі запізнення в одне місце, одразу в одному місці дивитися. Кожне, подивіться, це буде одне запізнення, це друге. Ми розглядаємо запізнення кожне окремо. Тепер дивіться, коли ви шукаєте нарешті, який ж у вас буде оригінал, тобто який розв'язок. Це зображення розв'язку. Тепер ми дивимося сам розв'язок. Для цього ми спочатку маємо зрозуміти, як виглядає наш вираз без запізнення. Одиниця на p, це відповідає одиниці. Так, і хто скаже, p поділити на p квадрат плюс 1, чому відповідає? По таблиці. Сінусу гіперболічну. P квадрат плюс 1 і в чисельнику p. Це в нас? Косинус. Косинус t. А ось тепер дивіться, ось ми записали... У нас тут, якщо ви глянете, три однакових вирази. Один без запізнення і два з різними запізненнями. Тому, коли, ось подивіться, який специфічний розв'язок нашого диференціального рівняння. Ось ми його знайшли. У нас виходить 1 мінус косинус t. Ось тут... Коли у вас є запізнення, то вираз без запізнення обов'язково має містити функцію Хевісайда. Тепер мінус 2
Тепер згадуємо запізнення. Коли в нас є запізнення, ми маємо записати. Давайте я тут, мабуть, ще буде видно. Якщо в нас f від t мінус tau на функцію Heaviside t мінус tau. Це зображення f від p на e в степені мінус p tau. Значить, tau у нас дорівнює одиничці. Значить, ми маємо записати f від t мінус 1 на функцію Heaviside від t мінус 1. Тому у нас тут буде 1 мінус косинус t мінус 1 на функцію Heaviside t мінус 1. І плюс, дивимося сюди, у нас виходить, ну, константа одиниця, з запізненням це все одно одиниця буде. Тут у нас запізнення на 2, тому тут буде косинус t мінус 2 на функцію Heaviside t мінус 2. І ось ми відновили, який у нас буде сигнал на виході. Якщо на вхід ми подали ось такий імпульс. Ось ми знайшли розв'язок диференціального рівняння, яке до цього ви взагалі, принаймні тими методами, які ми розглядали тут, не могли розв'язати. А ми розв'язали. Питання. Запитання. Питання є? Значить, будь ласка, це другий приклад. Ми подивились, який відрізняється від того, що ми розв'язували до цього. Значить, зараз давайте ми глянемо одну задачу. Зараз я її десь загубив, зараз знайду. Яка відноситься до другого пункту, коли ви не шукаєте зображення правої частини? Тобто вона вам настільки не подобається, що ви навіть не хочете намагатись її взяти, а спробуйте обійти. Значить, давайте подивимося. Візьмемо теж просту задачку з потенційного вашого домашнього. Нехай вона буде така. X' мінус X дорівнює одиниця на E в степені T плюс 3. Маємо ось таку задачу. І в нас x в нулі дорівнює x' в нулі дорівнює нулю. Значить, ми бачимо, що отаке 1 поділити на e в степені t плюс 3 достатньо. Функція, для якої шукати зображення, достатньо проблем. Але вона, якщо на неї подивитись, вона є оригіналом, тому з нею, в принципі, все нормально. Проблема лише в тому, що знайти зображення важко. Тому ми робимо так. Нехай у нас x від t має зображення x від p. X' від t, оскільки в нас нульові початкові умови, це буде просто, ну, нам навіть ось так. У нас першого порядку у нас похідна не треба. P x від p. Мінус x нулі, мінус 0 можна опустити. А з функції f від t ми бачимо, що функція нам неприємна, тому ми кажемо, ну, в неї є зображення f від p, але воно настільки неприємне, що ми шукати його не хочемо. Тому ми кажемо, хай це буде. Тоді підставляємо, у нас виходить p x від p, мінус x від p, дорівнює f від p. Тепер ми розв'язуємо. Для нас наше завдання номер один – знайти x.
Значить, у нас тут буде P мінус 1, тому це буде одиниця на P мінус 1 на F від P. Значить, тут згадуємо одиниця на P мінус 1. Це є в степені T. А коли в нас добуток зображень, ми згадуємо теорему про згортку. За теоремою про згортку у нас це буде дорівнювати є в степені t, зірочка, одиниця на є в степені t плюс 3. Значить, зірочка це означає згортка. Ми маємо взяти згортку цих двох функцій. Ну і ми візьмемо так. У нас інтеграла від 0 до t. Якщо ви згадаєте, у вас там вибір з двох. Або f від t мінус s на g від s, або навпаки. Ну давайте ми візьмемо від цього, мабуть, є в степені t мінус s. Це буде відповідати у нас f від t мінус s в формулі. А тут на g від s одиниця на є в степені s плюс 3. Це у нас, давайте так, це наша функція в згортці f t мінус s. А це буде g від s і ds. Значить, чому я обрав так? Значить, згортка ще раз, це ось такий добуток. Одна функція йде просто g від s. Інша починається з іншого боку. Тобто ми беремо t мінус s, верхня межа мінус s. Так, оскільки ds, оскільки ми беремо інтеграл по s, є в степені t ми можемо винести. У нас буде інтеграл від 0 до t, є в степені мінус s, одиниця на є в степені s плюс 3. ds. Так, значить, що ми робимо тут? Значить, в цьому інтегралі ми можемо побачити. Давайте ми домножимо на є в степені мінус s. Подивимося, що в нас вийде. Інтеграл від одиниці. Якщо ми є мінус s перенесемо сюди, то буде у нас є в степені s. На є в степені s плюс 3. ds. Значить, інтеграл здається складним, але для розв'язання можна використати, щоб звести до чогось знайомого, заміною у дорівнює є в степені s. Тоді s дорівнює ln u, ds дорівнює du на u. І треба межі записати. S у нас від 0 до t. Тоді u буде. Значить, підставляємо s, ну, це одиничка. І підставляємо t сюди, то є в степені t. Виходить, є в степені t інтеграл від 1 до є в степені t du поділити на u квадрат, значить це u, і ще du звідси u квадрат на u плюс 3. Це наше завдання звели до знаходження наступного раціонального другу. І знову нам треба розкласти на множники. Тобто дивіться, в чому основна суть в даному випадку? Ми беремо наше рівняння, шукаємо зображення його розв'язку без того, щоб визначити, яке у вас f від p. Після цього ви маєте просто порахувати інтеграл. В цьому випадку, можливо, безпосереднє знаходження було би простіше, але в більш складних випадках це достатньо гарний спосіб обійти проблему. Тому що ви просто знаєте, який інтеграл треба шукати, і шукаєте його. Так, питання по цій частині, я зараз інтеграл знайду, тільки мені треба місця трошки більше, тому мені зверху прийдеться стерти. Питання?
Так, тоді я першу частину стараю. І в нас тут вибір невеликий. Ми маємо інтеграл від раціонального дробу, маємо розкласти на частини. А на у квадрат плюс б на у плюс с на у плюс 3. Зводимо до спільного знаменника. А на у плюс 3 плюс бу на у плюс 3 плюс цу квадрат. Поділити на у квадрат у плюс 3. Значить, знову нагадую, тут краще використовувати міксований метод. Ми беремо, спочатку знаходимо два значення, покладаючи, ну, наприклад, у дорівнює нулю. Ми порівнюємо, до речі, тут, мабуть, краще так записати. Це одиничка на ДУ. Ось наш дріб. Ось цей дріб, давайте ще раз нагадаю, коли ми розкладаємо елементарні дроби, має співпадати з цим. Знаменники в нас рівні, тому ми прирівнюємо лише чисельники. У нас тут завжди одиниця, а сюди підставляємо у дорівнює нулю. Це буде 0, це буде 0, а тут буде 3а. Значить, а дорівнює 1 третя. Далі беремо у рівне мінус 3. Це буде 0, це буде 0. Тут буде 9c, а тут одиничка. Дорівнює 9c, це дорівнює 1 дев'ята. Нам залишилось знайти b. B будемо шукати, ось тут можна подивитись на коефіцієнт при u куб. При u куб у нас буде, коли ми ось це u помножимо на ось це, і ось цей додамо. Тобто тут у нас 0, у нас тут u куб немає, а тут буде b плюс c. Хіба не u квадрат? Ну, u квадрат. Чому u куб? Да, u квадрат, я вибачаюся. У квадрат у нас, він тут, ну, як завжди, він присутній, просто помножений на 0. А тут у нас буде b плюс c. Значить, звідси b дорівнює мінус 1 дев'ята. Ось наша викладка завершилась. Ви можете побачити, вона всюди стандартна, ми вже її 12 разів робили. Вона йде по стандарту. Так, на елементарній ми дивились ці розвинення, і коли ми просто шукали за оригіналом зображення, тут в інтегралі не треба. Ну і ми отримуємо є в степені t, інтеграл від одиниці до є в степені t. Ну, можна побачити, що функція буде складна, і ми достатньо, так скажімо, майже просто її знайшли. Значить, виходить 1 третя одиниця на у. Далі мінус 1 дев'ята на у квадрат. Я вибачаюсь. Мінус 1 дев'ята одиниця на у. Плюс 1 дев'ята одиниця на у плюс 3 ду. Ну, я так коефіцієнти записав при цих виразах. І нарешті ми маємо табличні значення, можемо нарешті знайти розв'язок нашого диференціального рівняння. Значить, дивимося, від одиниця на у первісно, це мінус 1 третя одиниця на у. Від одиниця на у це ln у. У нас у додатнє від одиниці до експоненти, воно додатнє. Плюс 1 дев'ята ln у плюс 3 від одиниці до є в степені t. І ми побачимо, що наш розв'язок достатньо складний, і при знаходженні, при розв'язанні диференціального рівняння, ну, мабуть, ви з чимось схожим зіштовхнулись би. Тепер підставляємо. Що в нас буде? Мінус 1 третя є в степені мінус t. Ну, або можемо записати
Одиниця не є в степені t. Мінус 1 дев'ята. Тепер дивимося логарифм від експоненти. Це буде просто t. Плюс 1 дев'ята ln. Тут є в степені t плюс 3 залишиться. Це ми підставили верхню межу. Мінус нижня. Підставляємо мінус, оскільки тут мінус буде плюс, підставляємо одиничку, плюс 1 третя. Плюс 1 дев'ята ln одиниці – це 0. Значить, плюс 1 дев'ята, ну, можна записати дев'ятами 0, мінус 1 дев'ята ln 4. Ну, давайте, ще, в принципі, треба на є в степені t домножити, і буде остаточна відповідь. Ось ваш розв'язок. Ну і, в принципі, ми його, не можна сказати, що він занадто він технічно об'ємний, але тут заміна стандартна. Далі раціональний дріб, ми вже їх робили за останні пару тижнів дуже багато разів. Легко розв'язується, ось відповідь. Ну, в принципі, для остаточної відповіді можна ще раз домножити на експоненту. Це буде мінус 1 третя, мінус 1 дев'ята t на є в степені t, плюс 1 дев'ята. Можна побачити, наскільки сам по собі вираз є складним. Ну, порівняно з цим, наче в нас таких великих проблем в знаходженні не було. Ось наша відповідь. Отака. Для нашого рівняння. Це наше x від t. Це розв'язок нашої задачі пішли. Питання. Тобто тут ви просто маєте знайти інтеграл від згортки і акуратно його пройти, розв'язати, і все. Можуть бути деякі нюанси, проблеми, але, в принципі, особливих таких великих складнощів не має бути. Питання? Запитання є? Значить, ще раз ми це подивились, метод, коли ми не шукали зображення правої частини. Воно в нас зіграло лише, коли ми переходили від зображення до оригінала у вигляді згортки. Ну і нам знадобилась ціла дошка для того, щоб знайти інтеграл від згортки. Все. Але робота тут в основному технічна. Так, питання? Так, я тоді стираю. Значить, зараз давайте ми інтегральне рівняння глянемо, оскільки, якщо вам попадеться інтегральне, воно набагато простіше, ніж, ну, достатньо просте порівняно з рівняннями диференціальними. Ну, давайте візьмемо таке. Значить, розв'язати інтегральне рівняння вольтери другого роду. X від t дорівнює інтеграл від 0 до t є в степені t мінус tau x від tau d tau плюс косинус t. Значить, у вас можуть бути кілька типів рівнянь. Т, х від т присутні під інтегралом і поза ним. Може бути, коли у вас лише під інтегралом присутній у вигляді згортки. І ваше завдання – знайти, яка ж функція х задовільняє такому рівнянню. Дайте я ще раз гляну, щоб воно було у нас правильно. Так, як ви розв'язуєте рівняння? Тут підхід стандартний. Нехай x від t має зображення x велике від p. Далі ви маєте подивитись, які функції у вас тут присутні.
Значить, ми бачимо раз функція узгорці і два. Значить, це наша функція k від t мінус tau. Значить, нам треба функцію k від t, зрозуміти, яка вона. Значить, функція k від t, якщо це k від t мінус tau, це є в степені t мінус tau, тоді k від t, як буде задаватись? Це буде яка функція? Є в степені t. Так, яке у нас зображення є в степені t? Яке зображення? Одиниця, що ділиться на p мінус 1. Одиниця на p мінус 1. Ще у нас є косинус t. Косинус t у нас має зображення p на p квадрат плюс 1. Далі ось цей інтеграл. Це в нас гортка. Так? Тут я тепер по-іншому на нього гляну, на весь інтеграл. Це у нас гортка є в степені t на x від t. Значить, ми знаємо, що зображення з гортки. Буде дорівнювати одиниця на p мінус 1 x від. І все, коли ви знайшли всі доданки, ви записуєте. Так, мені це прийдеться знову стерти. Ви записуєте зображення, оператор дорівняння, що відповідає вашому інтегралі. Бачимо x від t, пишемо x велике від p. Дорівнює інтеграл, це згортка, значить це буде одиниця на p мінус 1, x від p, плюс, бачимо косинус, пишемо p на p квадрат плюс 1. Далі, x велике наліво, все інше направо. У нас виходить 1 мінус 1 на p мінус 1, x від p, дорівнює p на p квадрат плюс 1. Давайте глянемо, чому це дорівнює. Значить, якщо ми зведемо до спільного знаменника, у нас буде 1, тут буде p мінус 1 мінус 1, буде p мінус 2 на p мінус 1. Так, якщо ми нічого не переплутали. Да. Значить, виражаємо звідси x від p. Значить, ми множимо на це. Тут вийде p на p мінус 1. P мінус 2 піде в знаменник. P мінус 2 на p квадрат плюс 1. Ось ми вже знайшли зображення розв'язку. А далі у нас стандарт. Так, я ось це зітру, ми вже використали. Далі стандарт, давайте ми доведемо. Значить, що ми робимо? Ну, p на p мінус 1, я тут трошечки вам краще домножити. А я дужки розкрию просто. У нас тут буде p квадрат мінус p. Далі ваш вибір полягає в дуже простих варіантах. Ви або розкладаєте на елементарні, або розкладаєте на елементарні. Значить, це буде a на p мінус 2 плюс bp плюс d, bp плюс c на p квадрат плюс 1. Зводимо до спільного знаменника, це a на p квадрат плюс 1, плюс bp плюс c на p мінус 2. Поділити p мінус 2 на p квадрат плюс 1. І знову стандартна задача, ми маємо знайти a, b, c. Беремо одне значення p рівне 2, підставляємо, значить порівнюємо ми тут. Давайте я ще раз відмічу.
ось це. З ось цим. У нас ці два многочлена, ми маємо знайти такі А, Б, С, щоб ці два многочлена були рівні між собою. Тоді, знаючи ці А, Б, С, ми отримуємо розмірність. Беремо П рівне 2, підставляємо сюди 4 мінус 2, 2, дорівнює, підставляємо сюди 2, 5, А. Значить, А дорівнює 2, 5. Оскільки у нас тут БП плюс С, у нас вибору немає, ми, мабуть, маємо прирівнювати коефіцієнти, або можна взяти, ну, іноді спрацьовує взяти значення, наприклад, П рівне 0. І прирівнюємо. Підставляємо сюди, ну, тут буде 0. Якщо підставимо сюди, давайте подивимося, на що буде А. Тут 0, мінус 2С. Значить, це буде дорівнювати, а в нас дорівнює 2 п'ятих, тоді це буде дорівнювати 1 п'ята. Тепер для знаходження B, у нас немає лише B, ось для B ми можемо взяти P квадрат. P квадрат, дивимося, де наші множники з P квадрат, ось раз. І коли ви БП множите на П. Значить, а тут у нас ось одиничка. Тут один, тут дорівнює А плюс Б. Значить, Б дорівнює мінус А, дорівнює мінус 2 п'яти. Це ми знайшли розвинення. Зараз давайте доробимо і на цьому. Завершу. Там 1 мінус А, там 3 п'ятих буде. А, да. Дякую. У нас буде 1 мінус А. Це буде 3 п'ятих. Так, да. Поспішив. І щось не треба отримати. Так, ми знайшли. Підставляємо, виходить 2 п'ятих на П мінус 2 плюс 3 п'ятих. 3 п'ятих П плюс 1 п'ята на П квадрат плюс 1. Ось тут ви тепер маєте для того, щоб отримати остаточну відповідь, записати табличні значення. Значить, перше, одиниця на П мінус 2. Оскільки у нас тут П квадрат плюс 1, у нас буде плюс 3 п'ятих. П на П квадрат плюс 1 і плюс 1 п'ята одиниця на П квадрат плюс 1. Ну, у нас вирази прості, тому нам достатньо легко знайти. П мінус 2 – це є в степені 2Т. П на П квадрат плюс 1 – це косинус Т. А одиниця на P квадрат плюс 1 – це синус Т. І ось ми знайшли, це наш X від Т, наш розв'язок. Те ж саме, до цього ми не дивились, ми не знаємо взагалі, як розв'язувати інтегральні рівняння. Але завдяки операторному методу ми щось невідоме зводимо до алгебраїчного рівняння. Лінійного відносно х великого, з якого легко знайти розв'язок. Зазвичай в тих прикладах, які у вас будуть, це буде раціональний дріб, і ви його розкладаєте на елементарні дроби. Ось те, що ми робили вже дуже багато разів. Запитання. Питання є? Питання. Так, якщо питань немає, то можна включитись, бо я щось не бачу. Де в нас духовний кошель? Так, будь ласка, відмічаємось. Якщо є питання, задаємо питання. Так, я, в принципі, можу сказати, що бажано продивитись перед ДКР. Да, до речі, у вас виходить так. В понеділок
В останній понеділок року у вас буде ДКР по лишкам. По операційному численню, ну, оскільки у вас там екзамен трошки пізніше, ми можемо, ну, по-перше, у вас і ДКР, і підсумкова контрольна робота будуть тестові, щоб результат ви отримали одразу практично. Єдине, підсумкову ви будете писати під контролем. Це ви з датою для ДКР ви можете визначити самостійно. Скажете мені, я десь поставлю, щоб вам було зручно. Щоб ви могли спокійно, зручно для себе пройти її. В той час, десь там між екзаменами, або якщо у вас десь там буде можливість якраз написати. Плюс ДКР, підсумкову роботу, ви вже домовляєтесь з викладачем з практики. В принципі, вона має бути під камеру, єдина річ. Ви має бути у вас аркуш, щоб ви могли розв'язувати і вбивати відповіді у систему. Система перевірить, у разі чого ви можете подати апеляцію, для того, щоб, якщо вона б неправильно зарахує, і все. І на цьому ваші страждання з вищої математики завершаться. Так, запитання. Так, єдиний момент, ще один, в принципі, ну, якщо так дивитись для підготовки, то консультацію або ще порозв'язувати приклади було б доцільно. Ми не встигли подивитись розв'язання системи. Тому на наступний четвер, в принципі, оскільки я сказав, що не обов'язково, але в принципі можна провести консультацію, де або ви задаєте питання, або я ще по тим прикладам, по яким вам не зовсім зрозуміло, ще розв'яжу кілька, щоб ви останню роботу змогли вже нормально дописати. Тобто це невеличке так ще тренування, але це вже за бажанням, ну, хоча по кількості людей видно, хто ще якось витримує, інші вже чекають, коли там буде ваш екзамен. Це коли це консультація буде? На другій парі наступного четверга? Чи на першій? Ну, можна, в принципі, і на першій, щоб одразу зранку все зробили і запомнили. Ну, тут можете обрати або перша, або друга. Можна зранку відстрілятись і все. І якщо у вас там є ще якісь пари, то можна дочекатися, бо вже все завершили. Ну, мені так здається, що в принципі вона може бути доцільною для тих, хто хоче щось дорозбиратись і заодно написати нормально і модульну, і ДКР останню. Так, ще питання є? От під кінець завершення нашого курсу ми б хотіли спитати питання, яке цікавить нас весь курс. А ви сам оптиміст чи як? А що це? У мене перший курс спитав, і ви, що це вас раптом? Ну, я, в принципі, можна сказати, по-іншому, я реаліст. Тому що я, в принципі, якщо дивитись з точки зору курсу, то, ну, як можна здогадатись, то я в більшій степені оптиміст, тому що те, що я вам розповідаю, я достатньо добре знаю. Оскільки ви не перші, кому я це розповідаю, тому досвід достатньо багато. Тому тут я можу дивитися реалістично. Але оптимізм краще за все йде, коли він підживлюється вашим реалізмом, коли ви можете правильно оцінити свої сили. Тому я, в принципі, більше реаліст, тому що я знаю, де я можу оптимістично розібратись, де це може зайняти або більше часу, або розібратись буде важко. Тому в даному випадку найкраще за все бути реалістом, який підживлюється вашим оптимізмом. Головне, щоб не фантазер. Бо якщо фантазер, то зазвичай це в таких речах може бути занадто погано. Тому що як нафантазуєте, а потім побачите результат,
І це буде не зовсім те, чого ви очікували, чи навпаки. Тому я, в принципі, оптимістично дивлюсь, але в більшій степені я реаліст. Тому що я знаю і межі своєї компетенції, і на що я можу розраховувати. Ще питання? А ви вже можете подивитись, наскільки ваші оптимістичні надії відповідали реальності, і визначитись, наскільки ви оптиміст, і наскільки це відповідає вашому реалізму. Наскільки ваш оптимізм реальний? Ще питання? Ну, якщо питань немає, тоді наступного разу то вже за бажанням тих, хто хоче оптимістично добити останні роботи. А так, можна побажати вам гарної залікової сесії. Тому що перед Новим роком, щоб у вас все гарно здалось, тоді вже будете і святкувати наступний рік. Так, якщо питань немає, тоді у нас на сьогодні все. Дякуємо, зі святами вас тобі. Дякуємо. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення.